Бойовики продовжують атакувати позиції українських військових. Останні застосують артилерію, якщо відновиться агресія в напрямку Старогнатівки, що поблизу Маріуполя. І надалі загострюється ситуація на Артемівському напрямку. Бойовики поціляли позиції військових із Градів, що стоять у Троїцькому. В Станиці Луганській та Кримському зазнали поранені двоє вояків. А у Верхньоторецькому на розтяжці підірвала жінка. Постраждала з осколковими ушкодженнями в лікарні. Серед військових за останню добу 13 поранених, один боєць загинув, повідомляє штаб АТО. Ми готові до будь-якого розвитку ситуації, в тому числі під Старогнатівкою, а так взагалі вздовж усієї лінії розмежування сторін. Внаслідок того, що бойовики систематично порушують умови Мінського протоколу та Мінського меморандуму, систематично використовують заборонене Мінським протоколом озброєння та військову техніку, нами були проведені відповідні заходи з реагування.